Так, то ми ще у Вітківцях, так? Так. Котра то лишиться? Та вона. Так, тут двоє лошат, двоє на продаж, так? Так, це молодший. Це жеребчик. Це двоє по герою, так? Так, їй 6 липня рік. А йому? Саму 18 липня. 18 липня рік йому, а їй 6 липня рік. Двоє липня. Це лошечка по тій кобилі, що у тебе, що Дімі було. Мама її чесно в Олександрійці. Так, мама Олександрійка. Так, і по герою, обидвоє по герою. А це ото ж мама Олександрійка. А ці не знаєш, ні? Але це вона пішла по масті, вона ж пішла по мамі. По мамі, так. Да. А він вже такий темний. А він як герой. Ціну він казав за неї, дві за неї, півтора. Лошечка дві, так? Да. Газди нема тут. Немає. Лошечка 2000 доларів, а жеребчик півтора, так? Так, хоче скажу номер. О, номер би сказали, так. Потім не дзвонять. Тікай. Залізеш. Тікай. Так. Номер 066. 066-869-60-62. Все, кого буде цікавити, лошат. Ну капець лізе за руками, що здають. Вони все шерстку мають ліжна, веш, всі відграються, мають. І він має, і вона має. І моя все сам мало. Блять. Знаєш, до року. Десь по неї грива файна. Ну, кучерева, ні? І густа на два поки. Розділена вийця до я. Лошечка файна. Ти і лошек файна. Хто хоче, може пару собі? За пару ще, я думаю, що ще щось. Чи щось, може чоловік щось і вище. Ходимо на роботу. Його нема. Така парочка. Обидвоє по герою. Обидвоє, точно. Що ти такий вредний, ти? Кородниця та. Лошечка, кажу, їм у липні буде вам пороху. Як я тебе познімаю, як ти лиш за мною ходиш? Ну, теж мазь файна. А? Файна мазь така, світла. Така, така і мама на мазь, що. Мама досумніше, там ти мав знімати перше. Вона на паровці, там то ти мав могли її знімати. На паровці, там вмієш. Та хто буде купувати, той буде поцікавитися, ти все розкажеш. Мама буде тут, він забирає, я знаю. Все розкаже, так. Він просто, вона на паровці. Може подивитися, героя всі знають, і кобили покажуть, хлопці-які. Кобила, крептофи. А цега десь є, мама, чи ти вже немає? Цега, та хто буде? Мама під, він коло ваш під. Слободи. Мама теж, на у Слободі, так? Да. Мама теж, на це, коротше, їхні мами на ну, Олександрійці і... Тато герой. І вже поговорю. Міша дзвони. Лошата, тайні. Ну, тікай, ну як тебе можна знімати, як ти? Стручий телефон. Вона ні, а він лізе таки. Ні, коли я з ними грати, він на роботі. Може хтось хоче. Ой, веш, твої на роботі коло мене. А це? Лошата спокійні, не б'ють, почитайте. Фані, до пастуха приучені? Так. Да. Електропастуху не пасуть, ні? Спокійно, пастух скрізь. Пастух, мабуть, ще їхати, що немає. Але там перехід там втручено, то вони переходять, чи то не переходять? А ваш туди я виживе. Туди мають ще так ще більшу територію в ту сторону. Ці тут у цій стороні, а там другі коні, так? А так пастух тут хто хоче з ланцями. Я теж пустив своїх третій день, не знаю як там. Ви ж би не виходили. Воду я в бочку. У мене нема там коло нагороді води, то я в бочку поклав і залітав. Вода там вас плачує. Файні, лошата файні, нема що. Масти, пастух. Ще це буде мощно, вона ж сестра тої, що у мене було гнідою. Кобила фит. Та мала у рік 500 кілограмів. У Іваночку вже це мені сестрі. То фит дає лошат. Вона дає серйозний лошат. Фит. Ще це буде серйозно. То кобила від Івана все, а як це село? Мірці. По Мірці, хто? Я там знімав теж Іван. Що там Іван тепер має? Що має? Має. Ти дзвонив з ним? Що мав, і має ще дві лошечки по квартирі. Тікає. Пішов. Кобиляша мав усі. Я поняв. Дві лошечки має чорні. Ну та фес одна по Харкові є. Ну, та сестра, як той.
Там, то та, що по Харкові, то теж від цієї. Від цієї кобили ж. Тоді, мабуть, забрав ту кобилу. Ну, фес має серйозну гриву, шию має файну, лишиться до льду. Та там ще і рік буде аж в липні. У липні рік. Ти не дуже з ними паткаєшся. Вони б мають були, мають так, коли б були зовсім інакше. Моя мала лише тут є. Чекай. Стих напасти. Пішов. Не бійся, я тебе. Ну, лошака виважили було. Коли він його був купив, лошак був 440 кілограмів. І був відбідь набив. На плачах можна було води сити. А тепер вона більша. Мені вона здається здоровіша, така більша. Але її шарик було на плачах пить. Але мені в кобелі лишився. То і твоя лошиця була як медвідь, ні? Так, то ще завіси від ідея. Ну вона більша від неї, мені так здається. Вона вища. Та як довша, трошки вища. Може, ні? Вона цього. Вони пора, як кобиляк. Ні, та то і він файний, нема тут. Шата порядні. Фес, склад, що не, що не. Дуже грива мені подобається неї така. Вона не має варіантів такого вдасться. Вона по файні колі. А грива то десь як біє не скрутив. Ну. Бої, кажу, що погода файна, але сніги в горах і то вітер десь не раз холодний. Все, надоїв їм я. Пішли. Так, ти не хочеш гратися, пішли вони від тебе. А що, їм тут рай? Воду мають. Холод мають, що хоче. Холод мають, скільки хочуть. Пасти, скільки. Ніхто вже не хоче, так як ти кажеш, на ланцах, то перечіпати. А не так, як він на роботі. Там це перебувати, води будуть давати. Так вони спустилися, води попили там. То головне би зразу, пару разів їх ударило десь. А то я свій поступ ще не знаю. А потім вже можна і не включати. Цілу зиму виключити. Та у мене так місяць, я не знав, що навіть виключений джок, як сидів, то вже сніг був туди, пам'ятаєш, з осінним. І я навіть не знав, що він виключений. Кнопка виключена, я не дивився. Місяць був виключений. І не треба пастух, ні? А я білу і дав ще від тюка, знаєш, ще одну, аби виділи зразу, бо пустив листя там, але молоді. Чернівецька область, Рідківці. Приїхають, дзвоните, номер. Сказав, Діма продиктував. Написати, та то як продиктував, то добре буде чути.